45. Це абсурд, безперечно, очевидно, це сталося тому, що він, Олег Сенцов, протягом всіх подій, які почалися з грудня місяця, відстоював абсолютно українську державницьку позицію. А дайте нам Сенцова собі оставте Михалкова. А дайте нам Сенцова собі оставте Михалкова. Розумієте, ви до мене звертаєтесь, ніби я хожу за гроші тут на якісь протести. Ми вийшли за Олега Сенцова, якого арештували, і його інкримінують йому жахливі речі, до яких він, вочевидь, не мав ніякого стосунку. Два дні назад була акція от Автомайдана в підтримку Олега Сенцова. Сьогодні акція фотографістів в підтримку Олега Сенцова. Тобто дуже багато общественних. Тобто ви просто общественні діяльність? Що? Присутні тут люди, це хто? Це кінематографісти. Це кінематографісти. Присутні люди. Це кінематографісти. Ми хочемо, щоб ви його освободили. Ми настаиваємо на тому, щоб ви його освободили. Тому що це абсолютно политически мотивированный арест, непонятно, по непонятной какой-то причине. Мы против этого. Вы знаете, только то, что их еще не отвезли на территорию Российской Федерации. Ну, відомо з інформації на інтернет-ресурсах, що його ще не типували, не типірували в Москву. Але де його тримають, я не знаю, десь в Сімферополі, де саме я не розповідаю. Свободу Олегу Сенцову! Свободу Олегу Сенцову! Свободу Олегу Сенцову! Ми пишемо те, що насправді відбувається. Президент Росії боїться українського режисера Олега Сенцова. Власне, це просто свідчення неспроможності президента великої держави, президента, який боїться інтелігенцію, при цьому українську інтелігенцію, намагається знову створити ГУЛАГ, на превеликий жаль, знову, власне, українці починають цей тернистий шлях для мислячої частини населення. І ми хочемо просто ще раз засвідчити те, що насправді відбувається. Але будь-який такий ляк, він все одно для будь-якого тирана завершується плачевно. Ось так і завершиться. Тобто тут надписом, а в історії викресленням із історії. Тому що Олег Сенцов залишиться, а потім ні.